Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю ПІБС. Головні тези. На трипільську станцію летіло 11 ракет. Перші сім ми знищили, чотири знищило трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль у нас. У нас закінчилися всі ракети, які захищали трипілля. Без допомоги США шансів перемогти в нас не буде. Сьогодні співвідношення артилерійських снарядів на фронті один до десяти. Ми маємо план знищення ворога. Союзники мають список того, що нам необхідно технічно. Залишилося тільки дати це. Дехто каже, Україні не можна напряму допомагати, бо Київ тягне НАТО у війну, але ж Ізраїль теж не в НАТО. Якщо Конгрес після всього, що сталося, Відокремить допомогу Ізраїлю та Україні, то це буде ганьбою для світу та чистою політикою. Якщо Україна впаде, то і в інших країнах буде війна і американські солдати будуть воювати. Поки не пізно, варто проголосувати про допомогу Україні. Саміт Миру в Швейцарії буде без Росії, щоб вона не заблокувала цю ініціативу. Путін не бажає перемовин, він хоче знищити Україну. Ставте лайк. Коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні.